Це знову я, Анатолій, агроном Сварог-Агро. Хотіли перейти до другої нашої продукції. Раніше ви в полі її бачили. Якщо слідите за нашим каналом, а я посоветую слідити за нашим каналом, ми хочемо показати вам гібрид NSH-6044. В той момент, коли ми його знімали, він ще цвів у нас, повні сил був. Ну, в ітогі уборка показала 25-27 центнерів з гектара. Гібрид себе повністю оправдав. На сьогоднішній день, 8 листопада, ми пособирали вже, якби можна, по урожайності, якби зріз урожайності, і вже знаємо, що за цим гібридом, можна сказати, йде будуще. Він себе повністю оправдав, поскольку ми в прошлому году перший раз його брали на реалізацію, і наші клієнти підтвердили, що він дійсно ранній. Одне з ключових, що він показав свою устойчивість до заразіхи. А, кстати, в нього заразіха 6 з плюсом. Вкратце розкажу про цей гібрид. Висока посухостійкість. Относиться до ранньостиглих гібридів 95-100 днів. Один із важливих моментів, що цей гібрид можна як і в пізні посіви сіяти, і як і в ранні. Тобто він себе вполне хорошо показав. Що вам вкратце хотілося розказати? В тому відео ми показали вже вам в полі цей соняшник. А зараз хотіли показати, як він сам по собі буде виглядати до реалізації. Реалізацію, поставку цього гібрида нам робить компанія Nertus. Хотіли показати, як зовнішній вид, степінь защити і тому проче, це голограма. Дана партія у нас відноситься до фракції екстра. Хотіли показати вам, чим він оброблений. Тут не пишеться екстра, тут пишеться еліт. Фасовка вересень 2019. Nertus Agro. Протравка. Fire. Fire, ще хотів віддільно розказати про цей препарат. Це препарат фірми Nertus. Трьохкомпонентний препарат, в якого в складі входив металоксил М. Один із ключових моментів, що я хотів вам почерпнути, Nertus непосередньо на своїх складах протравку робить, калібровку і протравку, і вони не закупляють як другий препарат, а тільки непосередньо своїми препаратами травлять, інкрустірують семена. А про препарат Fire я чуть-чуть пізніше розкажу вам. 4, який готовий до реалізації і посилок уже на почту або у нас на складі. Опять же, повторюся, є віса, якщо комусь важен маса тисячі, вес мішка, десь по 7 нові одиниці, і вони нам показують. 11 кілограм. Отличний матеріал.